Діаль-сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока. Триває спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Як повідомляють російські пропагандичні медіа, що російський диктатор Путін прилетів до анексованого Маріуполя. Він прилетів туди на гелікоптері, після чого проїхав кількома районами міста на автомобілі. Тобто ми розуміємо, що в розбомблений, зруйнований російськими військами Маріуполь прилетів російський диктатор. Ну і от про те, як це відбувалося, і що саме він там побачив, і що означає цей візит, говорити будемо з нашим наступним спікером. З нами на зв'язку Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя. Пане Петре, вітаю вас в ефірі, слава Україні! Героям слава, вітаю вас. Зараз, станом на зараз, ми розуміємо, що він дійсно там був, так? От ми побачили і відео, де він їде, значить, центральними вулицями, це проспект Миру, наприклад, так? Тож, що відомо вам з середини, з тих, хто, від тих, хто залишається в Маріуполі про цей візит? Та вони взагалі до нього дізналися, приблизно як дізналися. Ми з вами одночасно, ну, тому що... Ну, по-перше, проїхав він не районом, і це досить невелика частина, яку він проїхав, це 7 хвилин автівкою. Один фактично проспект Миру, почав з Невського, той квартал, що вони будують з Міністерством оборони. Ну, зрозуміло, що там всі з нього починають, і там постійно всі ця топ-мразота знаходиться. І потім вони переїхали проспектом Миру до будівлі філармонії. Це та сама будівля філармонії, яку вони влітку переоблаштовували для того, щоб там проводити трибунал над нашими азовцями. От, єдине, що клітки прибрали, і на відео навіть можна побачити, що трибуни і столи для цих, хто мав би проводити трибунал, ще залишились. Ну і, власне, після того поїхав. Тому сказати, що він взагалі там був десь там велико веде в Маріуполі, ні, не був. Чи хто знав, що він буде? Ну, ніхто не знав. До цього візиту ніхто не був залучений, знову ж таки. По часу це точно вечір, причому пізний вечір, тому навіть нема сенсу було перекривати вулиці. Ну, вулиці не прикривали ще з одної причини, тому що, ну, вони бояться нашого спротиву, бояться партизанів, диверсантів, азовців, тому вони розуміють, якщо ти починаєш перекривати вулиці з одного боку, то це привертає увагу і можна нарватися на якийсь сюрприз, цілком можливо. А з іншого боку, це ж такий піар-ход, про який всі кажуть, да? Ну, нащо перекривати вулиці, якщо вздовж цих вулиць, там, в принципі, на постійній основі перебувають всілякі патрулі Росгвардії, кадирівців і так далі. Тобто там з безпекою плюс-мінус все гаразд. Для такого кортежу нема окремої потреби, скажімо, для додаткових заходів безпеки, якщо цей візит був не анонсований. Тому походив по району, познімали відосики, поспілкувалися з якою малою частиною цієї мразоти маріупольської, зрадників наших. Ну і поїхав собі далі гвинтокрилом на Ростов. Але тут дійсно так можна стверджувати, що це міг бути, ну, такий візит, який придумали в останній момент. Ну от з того, що ми маємо з тої інформації з незалежних російських медіа, так вони кажуть про те, що кремлівський пул цих пропагандистів не знали про це. Там можна ще з деяких таких факторів зробити такий висновок, що от не було це заплановане. Він же після того полетів до Ростову-на-Дону, і там був Герасимов, очільник генштабу, так, очільник так званої спеціальної військової операції. І той в якийсь момент у нього запитує, скільки у вас часу є, в тому сенсі, що немає ніякого плану, так? То чи дійсно можна говорити, що це було, ну, взагалі був такий експромт? Знаєте, знову ж таки, я категорично не згоден з цим, от просто категорично. Є певні аргументи, які ми маємо розглядати. Знаєте, коли ми починаємо знову ж таки посилатися, я всіх нас маю на увазі, це без там натяків, починаємо посилатися на так звані опозиційні чи ліберальні СМІ в Росії,
Ну, вони теж якось дивно і вибірково подають інформацію, тому що, ну, як росіяни бачать свою Росію, так вони про неї розповідають. Ну, неможливо. Є просто аргументи, що означає незапланований візит. Тобто, як він потрапив спочатку до Криму? Ну, ми ж розуміємо, що його не крилом з Москви привезли, правильно, там, чи з бункеру. Він, напевно, що якимось у супроводі військових літаків вони потрапили в Крим. Так само, якби це був запланований потім візит в Ростов-на-Дону, ну, мали б вести його так само літаком, тому що нема сенсу вести гвинтокрилом вздовж Азовського моря аж до Ростову, якщо подивитися на відстані, яку треба подолати. Тому це, я впевнений, що це просто чергова оця кремлівська гра в незаплановані візити. Якщо повернутися в історію всіляких незапланованих візитів Путіна, рано чи пізно спливає, що все там було розписано, люди були готові, іноді приймають участь артисти, але завжди їх подають як незапланований візит. Ну, тобто людина, яка настільки дбає про свою безпеку, що навіть наближене коло не підсаджує близько себе до столу в бункері в тому, ну, незаплановано вирішила з гвинтокрилом злітати в Маріуполь. Ну, чесно кажучи, я впевнений, що це не так. Ну, знаєте, це цікавий момент, що ви це зазначили, тому що тут, ну, значить, те відео, яке було розповсюджене, де Путін спілкується з жителями Маріуполя, і там двох опізнали, це реальні люди, які жили в Маріуполі, ну, от одна з них така Ірина Волосатова, точно мала проросійські погляди, і інший такий Олександр Бондаренко, такий чоловік у шапці, нібито працює монтажником, 39 років йому, проживає в Маріуполі, ну, тобто, коротше, про що я кажу, мається на увазі те, що сам Путін, що він міг там побачити? От, якщо дивитися на той маршрут, яким він їхав, там же зазначили, знаєте що? Що от, якщо б він трошечки далі проїхав декілька кварталів, проїхав проспектом Миру, то він би зміг побачити саме розбомблений драмтеатр. Квартал. Так. То... Що це означає, на вашу думку? Що йому показали? Невський, зрозуміло, що це швіздівка всіх цих пропагандистів, які показують. І зрозуміло навіть, що звідки ці люди, там вже не двоє, там всі навіть вже ідентифіковані. То наші маріупольці таки не пробачають, і це дуже швидко в нас працює. Всі наші, всі маріупольські, все зрозуміло, зрозуміло, яка там категорія мешкає в тому Невському, який ти, ну, підбирають, там он, дійсно маріупольський синдром, в кого хто б там не був, з усіми подяками вони були. Тому і показали філармонію. Чому саме філармонію? Це теж дуже цікавий факт. З публічних умовно просторів, та, скажімо, з публічних приміщень, які можна показати в місті, все, що вони там відновили, відремонтували. Це лише філармонія. Більше ж нічого нема. Все навколо руїна. Оці трохи ремонтів будинків багатоповерхівок, якісь багатоповерхівки побудували. Але окрім Невського там не можна що показувати, по-перше, там багато народу, дев'ятоповерхівки, ну і хто буде ці бетонні курники Путіна показувати самому Путіну, бо там геть інша картинка. Тому показали Невський цей і всі, ну, більшість відео звідти. А потім, окрім філармонії, просто показувати нема що. От його то відвезли, показали, що такі будівлі ми наче відбудовуємо, хоча вона не дуже була постраждала насправді від бойових дій. І все, і поїхали там, знову ж таки, да, бо навколо одна руїна. Це все центральний район наш, Маріупольський, здовж проспекту Миру. І там, ну, він дуже постраждалий. І тому і вночі, до речі, аби не бачити, аби навіть не то, щоб не бачити, я не маю такої думки, що він не розуміє, де він опинився і не бачив те, що навколо відбувається, щоб в камери не попало. І повертаючись, да, до несподіванки, а звідки тоді оці всі відео і оператори поруч з ним і така купа репортажів по всіх основних російських телеканалів. Те, що блогерський пул не повідомили, ну так в них, наскільки ми розуміємо, останнім часом там не все гаразд в самому блогерському пулі. Там розбороти шатання, тому, може, їх і не повідомляли. Ну, ви знаєте, для мене особисто цей візит Путіна до розбомбленого, знищеного російськими військами Маріуполя, це таке повернення маньяка на його місце злочину, знаєте, і причому це ж найбільше місце злочину
російської армії, тому що, ну, ми знаємо про тисячі, на жаль, тисячі загиблих українців, які були вбиті там, і ще й тому, ще й вночі, саме тому що, ну, знаєте, щоб менше людей побачило там про той аеропорт, де він на гелікоптері прилетів, там же ж навіть змогли вирахувати, який це час, щось там близько 7-ї години вечора, то... Про людей, які з ним зустрічалися. Ви кажете, що маріупольці всіх їх опізнали. От називав же імена, так, от є така Ірина Волосатова, там вона дуже цікаву фразу сказала, що дякуємо вам за перемогу, ми дочекалися, за вас молимося. Це маленький шматочок раю зараз у нас тут, сказала ця Ірина Волосатова. Ну і от оцей Олександр Бондаренко в шапці просто стояв і мовчав. Хто ці люди і хто там ще є? Просто люди, ну, це насправді типовий маріупольський почекун і от пул оцих почекунів. Ми ніколи цього не приховували, що у нас є проросійський прошарок населення, і для якого дійсно щось покращилось, тому що це, ну, це певний соціальний зріст такий маріупольців, їх там всього до 10% на сьогоднішній день в місті навіть залишається. Але вони є, і вони от сконцентровані у тому числі в тому Невському, тому що саме в Невському почали роздавати квартири в першу чергу за якісь там заслуги перед окупаційною владою. Хтось почав працювати одразу на органи влади окупаційної, а хтось приймав активну участь у тому числі в коментарях окупаційним каналам. Однак от вся ця, от весь цей пул, який був присутній там сьогодні на відео, те, що їх поєднує, що про кожного маріупольця повідомили, що вони були залучені до мародерства спільно з так званою МЧС або так званою поліцією ДНР. Тому от оце такі люди. Ну, тому вони, їм дійсно є за що дякувати. Їх життя стрімко покращилося. Глибоко маргінальне населення, воно... Це знаєте, мені як нагадує, якщо так брати історичні аналогії, це от як красні прийшли к власті. Да? Ми ж розуміємо, хто були ті червоні, які після революції взяли владу в свої руки. Не знаю, по світі, по складовій, не в Санкт-Петербурзі, а от на місцях. Оце такі самі люди. Тому... Все забрати і поділити, пам'ятаємо, так. Да. Всі остальні кулаки і всі бій. Оце ж ті люди, які потім і влаштували Голодомор нашим українцям лише за те, що одні працювали. Нащо працювати, якщо можна забрати? От вони дочекали з одного боку великої халяви від Росії, з іншого боку, можна не працювати, а піти забрати в маріупольців, які в евакуації працювали на щось, заробляли все життя. От такі люди. Ну чого він їх очікувати? Це ж, ну, вони є. Ви знаєте, на підтвердження ваших слів щодо того, що це не міг бути експромт, той факт говорить, що Путін досить близько стоїть до цих жителів Маріуполя, які йому дуже дякують. Зважаючи на те, що ми ж знаємо, це, ну, офіційна інформація, що для кожного чиновника, для того, щоб наблизитися до Путіна, йому треба там 2 тижні на карантині сидіти, там здавати кал і так далі, то я думаю, що всі ці жителі це зробили, ну, тому що, ну, не міг він стояти від них на там 10 метрів, тому що, ну, а як же це будете знімати? Знову говорить про те, що ви тут праві, це не експромт, просто кремлівському пулу не повідомили, ну, і це ж, мабуть, також з... міркувань безпеки, щоб не вбили ж того Путіна. Окей. Так, це рівень довіри. Про ЖК Невський. Я просто хотів вас розпитати. Ви сказали, що це така візитівка окупаційної влади, але я також побачив інформацію про те, що ще там кілька тижнів на одному з пропагандичних каналів, до речі, говорили про те, що от жителі не можуть туди заселитися в одержані квартири, оскільки у них не вистачає грошей на те, щоб купувати меблі. Що відомо, хто туди заселяється, кому там дають квартири? Ну, першим пулом заселились всі наближені до гауляйтерів Маріуполя, безпосередніх оцих зрадників з ОПЗЖ, а також дотичні люди, що були дотичні до фільтрації, люди, що були дотичні до
всіх оцих негативних явищ, які є, на жаль, в Маріуполі, так званих гуманітарних допомог, місій Єдиної Росії, ну, все таке інше. А потім, коли, ну, зросла криза і резонанс через це, там пару будинків із перших почали якось рандомно роздавати ці ключі, ну, просто людям, скажімо так. Тобто є там певна категорія людей, які отримали ключі просто так, але більшість, от саме в цьому Невському, поки що мешкає, саме якісь наближені. Причому там ті, хто не заселяються, а мають ключі, не завжди не заселяються, тому що в них немає грошей на те, щоб придбати все там меблі і все обладнання необхідне. Там поодинокі випадки, теж ідентифіковані у тому числі нашими маріупольцями, нашими спротиву, коли наближені людям давали ці квартири, а в наближених цих людей цілком ціли свої будинки. А оскільки ці квартири дають без права власності, вони ордерні, ну, тобто в будь-який момент можуть переселити або ще щось, і такі випадки вже були. Тому вони не поспішають заселятись, чекають, коли буде, скажімо так, можна буде вирішити питання щодо власності і потім ці квартири продати. От і такі люди там, ну, там, одним словом, це така собі, такий собі прошарок зрадників концентрований на цьому Невському, що такий собі мурашник наш. Ну так, зрозуміло, приємні сусіди завжди будуть у всіх. Але знаєте, от що цікаво, що ми побачили, що Путіна тут супроводжує російський віце-прем'єр Марат Хуснулін. Вони навіть разом в машині їдуть, і там же ж окрема пропагандистська така деталь, що Путін за кермом. Це ж взагалі, ну, можна собі уявити, скільки разів і як довго, як часто він їздить за кермом. Але де ж подівся оцей окупаційний мер, гауляйтер Олег Моргун? Його ж тут призначили не так давно. Чому ми, як ви гадаєте, не бачимо цих персонажів в кадрі? Не тільки Маргуна, ми не бачимо Пушиліна, ми не бачимо так званого прем'єра, того, що Хаценка, того, що призначений взагалі Путіним з Росії. Нікого з місцевих гауляйтерів. Ну, це знову ж таки питання довіри і розповсюдження інформації. Зрозуміло, що, скажімо, вони розуміють, що, як то кажуть, що знає двоє, знає свинья. Да? Оце ж про Маріуполь. Тобто, якщо ти повідомиш про якийсь візит тому самому Маргуну, або скажеш йому бути, про це буде знати все місто. Зрозуміло, що це буде, про це будуть знати маріупольські спроти, зрозуміло, що про це буде знати українська розвідка і наш генштаб. Що буде за цим, ну, мабуть, що всі розуміють. Да? Що там би, ну, намагались зробити так, аби він вже з Маріуполя нікуди не поїхав далі, аніж до Хорокабзона. Тому саме це просто через довіру і заходи безпеки. Ну, нема там якогось іншого пояснення. Можна ще щось вигадати, звісно. Але я впевнений, що це просто був дуже гарно пропрацьований візит, які б там росіяни не були, але ж вони не повні дурні, і з точки зору ФСБ там теж не коло не працюють здебільше. Та? Ну, просто вірно розраховано все по часу, по учасникам, як воно відбувалось, тому їх просто не позвали. Та, я точно, думаю, що вони, для точно, них це була найбільша. Точно, що вони не будуть ризикувати своїм царем 100%. Слухайте, ну це ж не жарти, втратити цілого Путіна. І це дійсно, знову ж того, що там немає гауляйтерів, а про Пушиліна, наприклад, було відомо, що він в цей час зустрічався з одним з функціонерів адміністрації Путіна, Кирієнком, ну от це офіційно. Дійсно, говорить про те, що, ну, ніхто не довіряє тут цим гауляйтерам, і їхнє майбутнє, на щастя, буде дуже-дуже неяскравим для них. Дивіться, тут ще от такий цікавий момент. Це вже, мабуть, стосується не стільки Маріуполя, а от хочу вашу думку запитати. Ми розуміємо, що цей візит відбувся одразу після того, як Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна, так, за підозрою в тому, що в незаконній депортації українських дітей, там українські громадяни, в тому числі дітей. Як ви гадаєте, ну от від пропаганди, чого ви очікуєте російської, що зараз от ці візити, нібито раптові, будуть використовувати для того, щоб, ну, заболтати оцю тему про його ордер на арешт, як ви гадаєте? Знаєте, я думаю, що насправді, ну, принаймні, цей візит не пов'язаний з ордером на арешт. Я не вірю, що за 2 доби можна організувати
такий проїзд з точки зору безпеки, навіть така агресивна машина, як там ФСО або ФСБ Росії, може це зробити. Я впевнений, що цей візит і план цього візиту, він був прорахований задовго до, у тому числі, ордеру. Це, скоріш, була відповідь, і не скоріше, я впевнений, що це відповідь на візити Зеленського в Херсон, в Бахмут, на лінію фронту. Що відповідь на оцю критику, що жодного разу Путін не був на окупованих територіях, ну і таке саме. А от саме ордер, це зараз просто, ну, так співпало, що називається. Чи будуть вони використовувати? Будуть. Чи збільшиться кількість візитів? Ну, щодо цього я не впевнений. Ну, чесно кажучи, для того, щоб була велика кількість візитів незапланованих, пов'язаних з війною, аби заболтати цей ордер, у тому числі, треба мати перемоги. Треба мати військові перемоги, треба мати якісь цивільні перемоги. А ми ж розуміємо, що і там є дуже великі проблеми в Росії. І з цивільними перемогами, у тому числі. В тому самому Маріуполі заборгованість по заробітній платі понад 3 місяці вже. І навіть там якісь чих почекунів задав Путіну це питання. Його нема на жодному відео, але пішло повідомлення, що знову ж таки цар дав команду боярам розібратись з заробітною платою, з проблемою по Маріуполю. Адже навіть з такими питаннями, ну, воно якось перемогою не дуже тхне. Тому я думаю, що нічого глобально не зміниться, є там кому відтанцьовувати цей порядок денний навколо цього ордеру. І, ну, а там побачимо, власне. Пане Петре, дякую вам дуже за цю розмову. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами на зв'язку. Говорили про візит російського диктатора на місце свого злочину, на місце найбільшого злочину російської армії, саме в Маріуполь, там, де були вбиті тисячі українських громадян. Місто залишається наразі тимчасово окупованим. Звичайно, що ми всі чекаємо на його звільнення від російських окупантів. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.